Тобто Республіка славен тим фестиваль, що ми постійно куди їдемо, там малюємо. Тобто ми шукаємо якісь занедбані будівлі або будинки сірі і малюємо там мурали. У нас є 3-4 об'єкти, які ми хочемо зразу після фестивалю розпочати. Один, по-моєму, він називається управління торгівлі, так? Така велика будівля, яка нагадує стара будівля в дусі 18-го. Ну, нам, ми хочемо її застарити, да? Такий цікавий досвід, ми ще його не робили, в принципі, ніде. Ще біля 25-ї школи є велика стіна, яка вся ісписана поганими, ну, велика, метрів 50 і метрів 5 висоту. І ми хочемо також цю стіну замалювати, тому що дитина, яка кожен день бачить якісь цікаві картинки, я думаю, що вона по-іншому сприймає світ.